Друзі, привіт! Мене звати Іван. Я менеджер проєкту Тісто, освітньої платформи, яку Промприлад в партнерстві з MCI та IREX, програмою «Мріємо та діємо», та прожектором створив для молодих фрілансерів та молодих людей, які шукають для себе шляхи реалізації в гіг-економіці. Я вітаю вас на першому вебінарі в рамках нашого проєкту «Фрілансер та маркетплейси». Друзі, як привіт. працювати по всьому світу. І перша спікерка нашого вебінару – це Катерина Бушкова, експертка з фрілансу та гіг-економіки, регіональна менеджерка Upwork в Україні та Центрально-Східній Європі. Не будемо затягувати, одразу передаю їй слово. Друзі, всім привіт. Вітаю вас на сьогоднішньому вебінарі. На жаль, не можу бачити особисто, завжди обожнюю насправді всі івенти офлайн, коли ти можеш бачити обличчя, але віртуально зараз буду уявляти, що ви десь поряд і ви мене слухаєте. Я дуже рада, що сьогодні є ця можливість виступити перед тими, хто зацікавлений фрілансом і хоче перейти на цю світлу сторону насправді, тому що можливості, вони дійсно не обмежені. І, напевно, почну з більш детальної інформації про себе. В нас сьогодні з вами буде година такої інтро у світ фрілансу, або, як я про себе називаю, Go Global. Чому Go Global? Тому що перед початком війни я написала воркбук для фрілансерів-початківців. І, на жаль, не змогла його закінчити в дизайні. Але дала собі обіцянку зараз вже, коли в мене є можливість і фізична, і в першу чергу з енергією довести це все до кінця, і обов'язково його завершу і видам в світ, так щоб у вас всіх, у початківців, була можливість навчатися фрілансу і не робити ті помилки, які я робила, які робили багато хто з наших успішних фрілансерів з ком'юніті, і ви могли всі користуватися. Тому даю обіцянку зразу тут зі старту, що як тільки він в мене буде завершений, тому що челендж, треба його перевести з тої мови, яку ми вже не можемо використовувати, він має бути українською, завершити дизайн. І я обов'язково віддам його і в проєктор, і до проєкту Тісто, і вони поділяться вже зі своїми студентами. А поки давайте використаємо цю годину, щоб за 60 хвилин максимально встигнути зрозуміти, які є можливості і куди потрібно дивитися. Отже, коротко про себе. Я взагалі є експертом, з міжнародним експертом в маркетингу, тобто маркетингом я займаюся вже більше 9 років і відповідаю за талент-програми в Upwork. Іван сказав, що я є регіональною менеджеркою в Україні. Так, це правда, в Україні в першу чергу, але я відповідаю також за ринки США, Великої Британії, тобто все, що стосується програм для талантів. Під талантами я буду багато разів це слово використовувати сьогодні. Ми розуміємо фрілансерів та компанії, агенції ми їх називаємо, які працюють на маркетплейсі. За Upwork-ом я вже 7 років, це такий довгий достатньо строк моєї, напевно, кар'єри, тому що і я собі дала відповідь, чому так довго, тому що ні з одної компанії я так довго не працювала, тому що дуже все динамічно, постійні зміни в проектах і ніколи не скучно, а це важливо. Якщо дати мій тотал фрілансера на Upwork, тому що багато хто думає, що я є співробітником Upwork, імплої, як кажуть американці, да? Це є не так. Я також є фрілансером, і я є частиною їх великої міжнародної команди. Тобто, коли я починала ще 7 років тому, дуже дивно було, як це компанія наймає когось, хто буде працювати ремоутлі. Зараз у вас є всі можливості працювати незалежно де. В Україні, в Іспанії, де я, наприклад, зараз знаходжусь, там, або в якійсь іншій країні, ви можете працювати глобал. Тому я і назвала свій воркбук Go Global. І немає ніяких бар'єрів. 7 років тому, ще коли я знайшла цю позицію, знайшла її на LinkedIn, і коли я прочитала опис, то там по скілам все мені дуже підходило. Але не було зрозуміло, як це так, можливість працювати from anywhere. Що це таке? Ми всі були в офісі. Як це? Тобто там можливість працювати в години, які тобі зручно. Тобто ще тоді ця модель фрілансу і ремоут-роботи була дуже нова.
Тому, якщо взяти мій досвід, це 13 тисяч годин, які я працюю з Upwork'ом по сьогоднішній день, плюс-мінус, і 12 проєктів, з них це були різні проєкти на Upwork'у, тому що це є мій головний клієнт, мій основний клієнт, і всі вони зв'язані з моєю експертизою, яка є у маркетингу. І Total Earnings, да, це та можливість, яка є заробляти через маркетплейси з великими клієнтами, тому що Upwork є сам ентерпрайз-клієнт, або якщо в тебе дуже багато різних проєктів від маленьких до таких large scope projects, я буду використовувати англійську термінологію час від часу. Отже, це коротко про мене. Але в нас сьогодні з вами інша задача – поговорити про можливості фрілансу, з чого починати, на що потрібно дивитися і взагалі фріланс і їх економіка, яку ми дуже зараз багато чуємо, навіть там в нашій улюбленій дії з'явилися там їх контракти для їх спеціалістів, що це взагалі таке. Тобто, якщо простими словами, їх економіка – це той тип трудових відносин, де є короткострокові проекти, де спеціалісти залучуються на основі там короткострокових відносин, без там великих скопів проєктів, де все динамічно, все змінюється і є можливість, в принципі, дуже-дуже динамічно розвиватися. І для мене фріланс – це є частиною їх економіки. І всі майданчики, такі як Upwork, інші фріланс-маркетплейси, такі там стартапи і проекти, як Uber, Airbnb – це все частина їх економіки. Тобто, де є спеціалісти або послуги, які ти купляєш на короткострокових відносинах, і ти на цьому заробляєш, виконуєш ці проекти і так далі. Тому фріланс – це є частина їх економіки, і за останні роки це, напевно, те, що, ну, не хочу сказати слово руйнує, але навіть там той самий ковід, він вніс дуже великі зміни в те, що відбувається в принципі в бізнесі. Тобто тепер багато компаній, ми зараз в Upwork це бачимо з нашої клієнтської сторони, багато компаній взагалі не хочуть повертатися до класичної моделі роботи з працівниками в офісі, там, де є employees, там, де ти маєш виплачувати і дуже багато там кількість податків, соціальних пакетів і так далі. І не факт, що ті люди, з якими ти працюєш, вони є там 100% професіоналами і роблять те, що компанія від них хоче. Тому багато хто, вони зараз так стік ту такої гібридної моделі, де в тебе є штат співпрацівників, які там, наприклад, в офісі, або кор-команда, така ключова команда, з якими ти співпрацюєш там на певних умовах. Все інше – це фрілансери. І перше, за що такі професіонали долучаються до проєктів або в компанії – це їх професійні скіли, професійні навички. І це, в принципі, основа успіху любого-любого фрілансера. Отже, я пропоную почати з вами з першого блоку, так условно блоку. Це з такого deep dive в індустрії, щоб розібрати, що таке взагалі маркетплейси, які вони є, які ключові є на ринку, глобальному ринку компанії, які варті уваги. І потім ми вже перейдемо до технічної сторони, яка дасть можливість вам, як фрілансерам-початківцям, або тим, хто вже знайомий з фрілансом, хоч трішки, зробити свій перший старт. Отже, хто є ключові на ринку? Я зараз беру глобальний ринок. Тобто Upwork, як не крути, там це може бути такий привід для деякої гордості, там я це, наприклад, дуже пишаюся, що ми є ключовими ігроками на ринку, але, звичайно, в нас є колеги по ринку, наші так звані competitors, з якими ми, в принципі, завжди йдемо десь поряд і щось змінюємо, то вони, то ми. І це дуже ок, що у фрілансерів у багатьох є профілі, наприклад, там на декількох майданчиках. Це взагалі окей, і я навіть скажу, як сама спеціаліст, що це правильно. Але все рівно має бути ключовий фокус. Тобто, окрім Upwork'у, Upwork є зараз все рівно найбільшим фріланс-маркетплейсом у світі, тобто, який поєднує бізнес і виконавців. Для тих, хто, можливо, не знає, як взагалі працює ця модель, то модель маркетплейсу заключається в тому, що є, наприклад, на Upwork'у бізнес, це компанії, які наймають виконавців, і виконавці. Тобто виконавці – це ті фрілансери індивідуальні, або ті, які працюють як команда, там ми називаємо їх або Teams, або Agencies, там в залежності, як в них організований процес. І вони один одного можуть зустріти на маркетплейсі, заключити контракт, виконати всю роботу, заплатити за цю роботу зі сторони бізнесу до талантів, а
у фрілансерів, звичайно, отримати гроші за цю роботу, тобто вивести ці гроші на свій рахунок. Тобто в нашому випадку отримати на свій рахунок український, який відкритий в доларах. Це взагалі окрема тема вебінару, тому що пару років назад ми з ініціативною групою займалися тим, що нарешті спростили всю роботу для фрілансерів. Тобто є закон, який це регулює. Любий фрілансер може виводити кошти декількома способами. Якому цікаво буде, я потім зможу там в своєму інстаграмі зробити або сторіс, або окремий навіть пост, щоб ви почитали. Дам вам на це лінк. Є інші майданчики, наші ключові конкуренти – це freelancer.com, Fiverr, дуже зараз динамічно розвиваються, Crossover, People Per Hour і TopTal. В них всіх таких дуже різні ніші, хтось там фокусується на дорогих проєктах, там Fiverr – це більше про там дизайн, музика, зараз в них тренд і так далі. Crossover – вони більш до класичного такого напрямку в рекрутингу, тобто в кожного є своя ніша. Фрілансер, там вони дуже схожі на нас, багато проєктів, різні ніші. У Upwork це, напевно, ключова така фішка в ринку, тому що там більша половина – це американські компанії, тому що наш хед-офіс також знаходиться в Америці. І є можливість дійсно працювати по проєктах з класним рейтом, з класним бюджетом від маленьких до там вже enterprise клієнтів, наприклад, таких як сам Upwork, або там той же Airbnb, Samsung, Porsche і так далі. Тобто дуже багато різних клієнтів, там Microsoft, Facebook, Google, вони також всі наймають через Upwork. Тобто дуже є великий розрив в залежності від вашого досвіду і того, що ви можете запропонувати. Але, звичайно, не все так просто. Тобто я ніколи ні на наших івентах для ком'юніті не кажу і не казала, що ви реєструєте свій профіль, створюєте аккаунт, і завтра вже до вас просто посипляться, полетять клієнти. Ні, це утопічне, це утопія, такого не буває. Для того, щоб розкачати свій профіль і свій досвід, красиво його представити, потрібно трішки пропрацювати. Тобто це трішки може бути там від місяця до 3 місяців і до півроку, в залежності, в чому ваш досвід, який ваш такий вхідний рівень ваших професійних навиків і скільки часу ви погоджуєтесь інвестувати в те, щоб зробити ці перші кроки. Якщо все правильно, то, як кажуть, hard work, it pays. Отже, переходимо до справи коротко про Upwork, тому що все-таки Upwork – це той маркетплейс, з яким працюю я, тобто я є його амбасадором, тому хочу посвятити, розказати саме про нього. Коротко в цифрах, щоб було розуміння, з чим ми маємо справу. Візьмемо статистику за 2021 рік про компанію. Заробили ми 503 мільйони доларів, тобто заробляють Upwork на чому? Від контракту, який бізнес заключає з виконавцем, тобто з фрілансером, наприклад. Тобто від цього є сервісна комісія, вона плаваюча, залежно там від того, скільки ви працюєте з клієнтом, але від 20% до 5%. В кого зараз там може бути, о, вау, 20% вони беруть за сервісну комісію. Так, можливо, немало, але воно того варте, і якби досвідчені фрілансери вже навчилися прораховувати свій рейт так і зашивають туди просто цю сервісну комісію, щоб на ній не втрачати. Тобто це вже такі рекомендації, далі ще про це поговоримо. Наше GSV або Gross Service Volume, скільки було, це 3,5 мільярдів за минулий рік. Активних клієнтів статусом на 21-й було 771 тисяча клієнтів, які наймають через Upwork. Тобто, в принципі, вибір є. Головне – створити свій профіль, тому що це і є наше обличчя, так, щоб ви були замітними. І скільки було витрачено заробіток фрілансерів, в принципі, на маркетплейсі за 21-й рік – це 3,3 мільярди. З плюсом, і взагалі lifetime earnings, тобто за час існування компанії, це 12 років, 15 мільярдів доларів. Це якщо коротко в цифрах, щоб ми розуміли, з чим ми маємо справу. Клієнти і таланти, who is who, щоб пояснити, з якими ринками ми працюємо. Якщо буде питання, чи є клієнти з України, то, ну, може, не знаю, якщо 100 наберемо, то це класно, але взагалі ні. Тобто Україна – це дуже сильний, і я цим особисто, і багато вже хто працює з України, ми цим особисто дуже пишаємось, тому що Україна є в Європі ринок номер один на Upwork, і взагалі ринок номер один в фрілансі,
І це все завдяки, звичайно, IT-індустрії, яка є таким драйвером, в принципі, всіх заробітків фрілансерів в Україні. Отже, але почнемо з клієнтських ринків, тобто хто наймає і хто нам може бути цікавими. Тобто топ-клієнтські ринки – це Штати, це більше 50%, 53% – це остання статистика. Канада, Австралія, Емірати, Велика Британія, страни скандинавського регіону. І от я буквально сьогодні вранці спілкувалася з колегою з Британії. Дуже свіжа нова статистика, що під час ковіду Британія дуже піднялась в рейтингах як клієнтський ринок. Якщо вона була п'ята, то зараз вона на Upwork ринок номер два після Сполучених Штатів Америки. Тому там також є можливість добре заробляти. І, в принципі, все, що я чую від фрілансерів активних, хто вже не перший рік працює на Upwork, такі топ три країни, з якими комфортно працювати з клієнтами, це Сполучені Штати Америки, Британія і Австралія. Тобто це ті клієнти, які, в яких є класні проекти, в яких є культура ведення бізнесу, яких ми розуміємо навіть культурно і ментально. Але коли я говорю про ці ринки, то зразу, напевно, у вас виникає питання чи відповідь, що ж з мовою. Ми про це ще поговоримо, але так, якщо ми думаємо про міжнародний фріланс і вихід на міжнародні ринки, то без англійської це буде зробити дуже складно. Зразу відповім на питання, а чи можу я виходити без англійської? Моє таке власне, тому що в мене там з мовою ніколи не було проблем, тобто моє таке власне переконання, що це буде зробити складно. Але я знаю, що в мене є такі деякі фрилансери-друзі, вони в основному з дизайн-ніші, хто постійно на наших івентах спорить зі мною на цю тему. І от я з тобою не погоджуюсь, Катя, ми з тобою не згодні, тому що там ми свою кар'єру починали з англійським дуже-дуже базовим, використовуючи там Google Translate або допомогу когось, хто мову знає, і просто методом листування з клієнтами, тобто коли тобі не треба проводити лайф-мітінг, і для їх ніші, там, якщо це графічний дизайн, або от Міша з Одеси, він робить дуже класні ілюстрації, тобто такі для мультяшних історій, картун ілюстрації. І в нього це вийшло. Але він, звичайно, не зупинявся, по ходу він мову підтягував, тому що якщо ти хочеш жити далі, буде складно без неї. Але відповісти, чи можна починати з дуже базовим, так. Але дивлячись, звичайно, чим ви займаєтеся, який у вас багаж. Якщо подивитися на фріланс-ринки, тобто з ким ми, як країна, Україна, з хто наші є конкуренти. За кількістю, і, до речі, класний момент, що Україна на Upwork в топ-трійці по заробітку фрілансерів. Тобто це та країна, яка дуже драйвить дохід. Знову ж таки, за рахунок Web Mobile Software та Design Creative, це такий от другий, друга ніша. Номер один – це Штати, якщо брати глобальний market share. Номер два – це Індія, завдяки кількості. Номер три – це Філіппіни. І на Філіппінах, якщо там зразу буду коментувати на тему, які категорії, які скіли. Тобто, якщо ми беремо Сполучені Штати, то це в основному про фінансовий напрямок, юридичний, sales and marketing. Тобто, там відбувається Штати, наймають своїх для ведення бізнесу. Якщо говорити про Індію, так, IT, але виїжджають за рахунок кількості, тому що ну про якість легенди ходять і так далі. Філіппіни – це все, що стосується адмін-саппорту, кастомер-саппорту. Тобто історично склалося, що там також, от як в нас аутсорсингові компанії, то там цілі бізнес-процес аутсорсинг-компанії. Наприклад, там аутсорсити той же customer support, якщо ви там працюєте глобально, в них достатньо класна англійська мова, от тому це якраз про admin і customer support. Україна номер 4, і ця позиція вже тримається, ну, на моїй пам'яті, по-моєму, років 5, якщо брати за кількістю і за активністю фрілансерів. Я думаю, що зараз навіть ми ще більше будемо зростати. Потім країни Східної Європи, Польща, Румунія, Сербія. Це в основному або про IT-компанії, агентства, якщо брати Польщу, або про дизайн-напрямок в Сербії, дуже активні в цьому напрямку фрілансери. Далі вже йде Пакистан, Бангладеш, Єгипет, Велика Британія стосовно фрілансерів. Не клієнтів, не така активна, і за кількістю так само, і Нігерія зараз теж вони виходять в рейтинги. Отже, топ-скіли можете прям
Ні, це ще тут можна не робити скріншоти. Про це поговоримо. Коротко про відповідь, які скіли взагалі є критичними для фрілансерів. Тобто, з чим ми можемо починати? Перше, це вміння себе презентувати. Цим дуже класно відрізняються американці, а ми іноді дуже скромно або там розповідаємо про себе, ну я вмію то-то-то-то. Отут треба головний фокус робити на ваші професійні навички. І завжди відповідати клієнту на питання, от як люблять задавати американці, so what? Буду я працювати з тобою і що? Тобто яку мою біль в бізнесі ти можеш вирішити? Тобто в чому твоя суперсила? І в мене на цю тему потім в кінці буде для вас таке тактичне завдання, яке, я думаю, будете мене згадувати, воно вам допоможе. Друге – це професійні навички. Тобто, якщо ми класний дизайнер, або класний девелопер, або класний SMM-спеціаліст, тобто ми дійсно робимо щось професійно, це точно нам допоможе розвиватися в цьому напрямку. Тому що вже ера там, я керівник департаменту, але там не знаю ніяких новинок, це вже не працює. Особливо навіть зараз, в час, коли був ковід, для нас зараз в час, коли, на жаль, іде війна, якщо ми класний спеціаліст, де би ми не були, ми собі знайдемо можливість працювати. Третє – це апскілінг. Це дуже зараз люблять в Америці, це постійно прокачка навиків. Тобто не зупинятися, тому що все дуже динамічно, впевнено, ви це знаєте, змінюється. Постійно бути up-to-date, тримати руку на пульсі і в своїй ніші розвиватися, або якщо ми розуміємо, що там з'являються якісь суміжні ніші, які ми можемо також охопити і стати ще ширшим спеціалістом, то потрібно це робити. Четверте – це відповідальність. Дуже багато хто, коли починає фрілансити, думає, та це так легко. Насправді дуже багато челенджів, тому що навіть якщо ти там працюєш вдома або в коворкінгу, особливо коли ти перейшов після офісної роботи, але або, наприклад, там як в банківській сфері, в тебе були дуже там жорсткі, чіткі рамки, то дуже легко розслабитись. Здається, та встигну, та завтра зроблю, та через півгодини. І потім десь літають дедлайни, і ми не закінчуємо проєкт, отримуємо негативний відгук і все. Наступне п'яте – це флексибіліті і адаптивність. Тобто, якщо ми маємо бути гнучкими і вміти адаптуватися навіть під культуру клієнтів. Тобто, от хтось, є в мене знайомі компанії, які в них ніша, вони працюють і знають цей ринок дуже добре з Еміратами. Але там дуже специфічна навіть культурний підхід і комунікація, клієнти її ведуть. І от вони адаптувалися, вони знають вже цю нішу. І дуже добре навіть їм воно грає вже в портфоліо, що вони працюють з цим сегментом культурним навіть клієнтів. Тобто воно далі на них працює. Високий рівень самоорганізації. Думаю, тут не потрібно коментувати. Тайм-менеджмент і повага до дедлайнів. Це критично. Тобто, якщо ми клієнту сказали, що там 23 вересня в нас дедлайн, і ми до кінця дня здамо проєкт, то ми маємо навіть розуміти до кінця дня, наприклад, там нашого, чи якщо ми працюємо з Австралією, до кінця дня їхнього, це значить наш ранок. Тобто, ми чітко маємо витримувати все до маленьких-маленьких нюансів. Тому що іноді маленькі речі наносять такий дуже негативний вплив на кінцевий проєкт, результат для клієнта. Письмова бізнес-комунікація. Тобто це те, над чим потрібно працювати з самого початку, тому що в основному з клієнтами так, є мітинги, але все починається з письмової комунікації. Дуже часто банальне якесь непорозуміння або невміння правильно викласти свої думки письмово приводить до непотрібного нам результату, або просто нам не дають цей проєкт. Вміння побудувати відносини з клієнтами далі. Тобто це вже, скажімо так, є проєкти, звичайно, які там короткострокові, ти нічого не побудуєш, але ніякому разі там не спекулювати на залишити мені відгук або ще щось. Тобто просто розуміти, що якщо клієнт може далі вас рекомендувати якимсь партнерам. Тобто це все про продажі. Тут нічого нового, хто хоч якось з цим пов'язаний. Максимально прикладати зусилля такі, щоб клієнти поверталися, щоб рекомендували вас далі, або просто навіть давали вам свої наступні проекти. І останнє, без чого буде важко, це англійська мова, я вже про це коротко сказала. Ідемо далі. Можете, оце можете просто скрінити, щоб у вас воно залишилося. Які топ-категорії, 5, я зараз про те, що зліва ви бачите, топ-5 категорій, які такі самі популярні і де дійсно клієнти потребують виконавців на Upwork. Перша ніша – це web-mobile software development, тобто все, що стосується IT. Sales і marketing – це друге. Дизайн та креатив
admin support і writing. Writing – це все, що стосується контенту, написання там статей і так далі. Тобто це така топ-п'ятірка, в яких найбільша кількість проєктів, які ми можемо з вами знайти. Справа – це ви бачите вже те, що йде після топ-5. І тепер давайте коротко про популярні, найпопулярніші скіли, hard скіли, тобто це те, що якраз і є наші професійні навики у Центрально-Східній Європі, включаючи і Україну. Тобто номер один – це, звичайно, IT-проекти. Тому той, хто в IT, вас буде висока конкуренція, але з одної сторони вам, напевно, буде і найлегше. Тому що ви будете конкурувати там з тими, хто в нашій країні. Ті, хто в sales and marketing, наприклад, їм прийдеться з UK і Америкою, це складніше. Інженерія і технічні проекти, реклама і маркетинг номер 3, project management, дуже багато його, при тому і наймають не тільки клієнти, а навіть ті, хто працює як агентства для того, щоб в них були project менеджери. Щоб ви розуміли, всі, хто в нас агентства, компанії, тобто люба аутсорсингова компанія, якщо ми не беремо там топ-десятку, наприклад, да, з рейтингів Dow або взагалі в нашій індустрії, в них всі їх є профілі на Upwork. І вони Upwork використовують, там працюючи повністю там відповідно до правил і так далі, вони використовують як майданчик для пошуку нових клієнтів. І це круто, це для них канал лідогенерації. Адміністративні роботи, продажі і customer service – це також є, і навіть фінансові проекти – це також присутні на Upwork. Тобто все, що ми можемо виконувати онлайн. Коротко про топ-3 ніші, на які можете також робити скрін цього. По технологіям – дещо в топі популярного. Web-mobile software development, якщо ми беремо, то веб-девелопмент – це напрямки full-stack, front-end, CMS, back-end development. Web-mobile design – це, що стосується веб-дизайну, UX, UI, прототайпінг. І якщо беремо інше, це e-commerce, mobile development, скриптінг і автоматизація, desktop software development. Все це також присутнє по скілам і по технологіям в нашій ключовій категорії веб-мобайл software. Якщо коротко про sales and marketing, то тут номер один, звичайно, є SEO-спеціалісти. Для вас робота буде завжди. Social media marketing, lead generation, digital marketing, email marketing, market research, аналізи ринку. Тобто тут також є, що у мене колега, наприклад, з Харкова, то він якраз от в SEO-оптимізації працює вже багато років. І в нього всі клієнти, в основному це Америка. І коли я питаю: Женя, як ти конкуруєш з американцями? Нормально, по рейту. І головне, що роблю класно те, що їм потрібно. Тому шанси є. Дизайн і креатив, якщо коротко тут, то можемо поділити на графічний дизайн, фотографію і там інше. Я назвала це інше, тому що там все, що стосується 2D, 3D анімації, моушен графіка, ілюстрація, айдентика бренду, відеопродакшн, все там. Графічний дизайн, все зрозуміло, графічний дизайн, креативні директори, едіторіал, все тут. Фотографія – це все, що стосується фотографії вживу, тому що є і таке, коли клієнти замовляють, в залежності від географії, де знаходимося. І також там все, що стосується вже ретуші, фотошопу, фінальної такої кінцевої картинки, яка потрібна. Це про топ-скіли. І будемо переходити, якраз я бачу, що вона вже половина пройшла, я швидко чекну зараз чат. Топтал, да, все вірно, там фільтрують спеціалістів, там просто так не зареєструєшся. На Upwork в нас ще до минулого року, до речі, також було дуже важко зареєструватися, якщо твої скіли не є в топ in demand. Тобто було певне обмеження, зараз його зняли, але є все рівно там identity check і потрібно повністю заповнити профіль. Окей, до речі, деякі клієнти пишуть, наприклад, не хочу працювати з агентством, тільки individuals. І на це є відповідь, тому що в агенції завжди трішки вищий рейт, якщо це класні профі. Вони туди його закладують в свій стандартний рейт, тому що є проджект-менеджери, які ведуть проект, які знімають, з одної сторони, з клієнта головну біль, менеджити все самостійно, вести всю комунікацію з фрілансерами самостійно. Тобто є проджект-менеджер, який повністю відповідає за проект, за всю комунікацію і так далі. Тому якщо клієнти готові за це платити, то окей. Ті, хто, наприклад, там стартап-бізнес або дуже якісь маленькі проекти, вони не готові за це платити. Тому і пишуть так:
no agencies, а тільки фрілансери. Стосовно маркетплейсу і функціоналу для агентств, якщо брати про Upwork, це моя така головна біль вже декілька років. Дане ідеально, але все рівно якби вся оплата йде на ключову людину в агентстві, це agency owner, і далі вже йде пейменти агентства. Тому це точно не може бути причиною, чому не хочуть працювати з агентствами. Отже, переходимо до блоку 2. І це в нас профайл і пропозали, без яких ніякого діла не буде взагалі, тому що це є основа основ. Профіль на Upwork – це те, що бачить клієнт, це наше обличчя, тому що нічого іншого немає можливості поспілкуватися так, да, запросити на співбесіду, і завтра в тебе тут цей спеціаліст. Тобто профіль – це те, що бачить клієнт, ваш пропозал. Пропозал – це те, як ви відправили заявку на той чи інший проєкт. Це все, що бачить клієнт, коли отримує там 10, наприклад, різних варіантів. Тому нам треба інвестувати всю свою креативність, час і знання в те, щоб зробити це класно. Тобто завернути, зробити цю цукерочку дійсно смачною і блискучою. Отже, для того, щоб профіль ваш був замітний клієнту, і зараз на скріншоті ви бачите, як це виглядає, коли клієнт бачить вас в пошуку, в серчі. Тобто всього немає там всієї сторінки. Є тільки от коротко про вас, ваше ім'я, ваш рейт і ваш тайтл. І от головне зробити так, щоб цей тайтл був максимально, я це називаю, навіть не знаю, як сказати українською мовою, кетчі, щоб він зачепив вашу увагу. Не більше, ніж 10 слів, тобто це максимум, який можна туди. Коротко, чітко, що буде говорити про вас як експерта. І описувати те, з чим ви можете допомогти, ваші ключові скіли. Тобто в кожного різна ніша, але якби треба от розуміти, що це має бути те, що зацепить увагу і вкаже на ваші ключові скіли. В чому ви експерт? Тобто ви про що? Хто ви? І далі те, що клієнт бачить, от дві строчки, якщо ви бачите на прикладі буквально два речення, два-три речення, тобто два рядка перших. Це з вашого оверв'ю. До цього ми зараз переходимо якраз. Про що ви? Хто ви такий? Там, де ви про себе розповідаєте. Фактично, оверв'ю, коли ви будете його готувати, це ваш піч про вас. Про вас як професіонала, про вас як спеціаліста. І тут є таких декілька головних правил. Я знаю, що це, до речі, коли ти починаєш його писати, це челендж взагалі. Написати про себе, тому що ми починаємо з там. Я такий класний, я там зробив стільки проєктів, в мене там 150 років досвіду, я такий, так пишуть всі. А головне тут, знову ж таки, відповісти клієнту на питання, so what, чому я маю обрати саме тебе? Підійти до цього креативно, зробити фокус на ключові професійні скіли, якими ви володієте, і як ви вже вирішували певну біль у певних клієнтів, тобто без детального опису, а в чому ви можете допомогти, що ви можете зробити для бізнесу як професіонал. От, наприклад, Ебі, це також наша одна з таких топових фрілансерів на Upwork, в неї дуже impressive rate, $250 за годину, вона, ну, суперпрофесійний копірайтер, вона пише для журналів, і от вона починає достатньо креативно. Там, if you have a course you want to create, якщо у вас є курс, який ви хочете створити, або якщо вам потрібна копія для чогось, для якогось пітча, і отут оцей челендж, о, копія, то це те, що я можу вам зробити суперкласно. Там, якщо подивитися її портфоліо, то вона дійсно з топовими клієнтами працює. Оверв'ю – це те, з чого ми починаємо. Далі є такі скіл-текст, які ми маємо визначити для себе, тобто теги, по яких, і це також має вплив на пошук, коли клієнти будуть нас шукати, теги, які будуть описувати наші ключові скіли. Тобто ми можемо додати їх 10 максимально, і повністю порядок їх зробити від там ключових до тих, які в нас вже там не ключові скіли. Їх постійно треба там, якщо ви цим вже не володієте, або це вже outdated, ви його забираєте, оновлюєте, тобто рев'ю свого профіля потрібно робити постійно. Це не так, що ми його один раз створили і забули. Ні, тобто якщо там через пару місяців щось змінилося, в нас є крутий відгук, який ми можемо додати, або там проект, в будь-якому випадку воно буде в історії, або навіть не на Upwork, і ми хочемо щось показати, щось там ми передивилися, поміняли, це потрібно робити постійно. Тобто це як Instagram, на який ми ведемо, ми його постійно оновлюємо. Той самий підхід має бути до вашого профілю навіть ще
з більшою відповідальністю. А далі є така класна штука, як відеовізитівка. І, до речі, в мене є на цю тему чек-ліст. Якщо потрібно, мені потім організатори скажуть, я вам можу його скинути, і він у вас буде. Відеовізитівка – це, в принципі, фіча, яку американці використовують постійно. В нас чомусь в Україні фрілансери якось думають, що треба, можливо, йти в професійну студію, щоб його засняти. Ні. Тобто, окей, просто взяти там телефон, так, щоб він був статік, да, і записати себе, зробити мінімальний відеоедитинг, сказати класну історію про себе. Хто ми є? Тобто презентувати себе, отой overview pitch, про який ми тільки що говорили хвилину тому, просто перенести на відео, розказати про себе. Коротко, не більше хвилини, але це також вирішує маленьку головну біль клієнта. Воно буде у вас в профілі, і клієнту не потрібно буде читати про вас там довго. Тобто він нажав клік, і він бачить вас живим. Тобто ось ця людина, з якою ми потенційно можемо працювати. Тобто іноді, знаєте, я people by people, люди купують людей. Тобто іноді буває, опа, клас, мені подобається, навіть такий якийсь конект через відео, але це працює, і от американці дуже круто це використовують. Я завжди раджу це робити і знайти ті, скажу, півгодини, тому що ніхто з першого разу нічого не записує і не викладає, знайти той час і це зробити. Друге – це ваше портфоліо. Тобто тут, навіть якщо у вас є проекти, які не на Upwork, коли ви реєструєте, звичайно, ви маєте показати в своєму портфоліо саме ці проекти, не з Upwork. Просто make sure, що ви можете про ці проекти говорити, тому що багато в кого є проекти під NDA, про які не можна розповідати, але все, що ви можете показати, максимально класно, для цього в функціоналі портфоліо все дуже чітко і просто описано. Ви додаєте фото для проекту, про що був цей проект, який був його скоп, клієнт з якої індустрії, що було зроблено, який якби summary проекту. Це показує те, що ви робите. Це ваше також портфоліо, без нього ніяк. Тому максимально все, що ви можете показати, ви туди викладаєте. Можна додати 4 або більше, але 4 – це те, що буде відображатися якби на першій, от якщо ви зараз бачите, де моя мишка, на першій сторінці вашого портфоліо. Сертифікація дуже швидко по цьому. Якщо є якісь сертифікати, там Google Certifications, Amazon Certifications, Facebook, все туди додаєте, там в залежності від ніші або технічні. І в Upwork також є Skill Certification, туди можна потрапити тільки по запрошенню, але це додає вам також окремі бейджі від сертифікації вже від Upwork. Тобто для клієнтів це завжди окей. Сертифікований ще й самим Upwork, тобто це плюс до всіх бейджів, які є. І якщо говорити про відгуки, звичайно, якщо в нас свіжий профіль, то від проєктів наших з клієнтами на Upwork в нас відгуку ще не може бути, але ви можете, наприклад, туди додавати відгуки від клієнтів, які у вас були або є на LinkedIn, наприклад. Коротко про те, як свій профіль, не то, що навіть закінчити, а що є такі навіть моменти, які багато хто пропускає, це, наприклад, availability. Якщо ви знаєте, що ви можете працювати там не, назву це не фултайм на фрілансі, а певну годину в тиждень, ставте це в availability. Скільки годин ви доступні, щоб клієнти розуміли, що там, наприклад, працюєте скільки. То якщо ви зараз зайняті в проєктах і не відповідаєте на вхідні якісь заявки, також ставте, що ви там доступні з такого-то часу або дати. Все, що стосується мов, якими володієте, все це потрібно вказувати в профілі, тоді він буде вже complete. Це має значення на вас, на ваш job success score. Хто з Upwork знайомий, знає, що це такі містичні, як називають, містичні скори, який має вплив на бейджі, які ви отримуєте. Там хтось спочатку rising talent, як новий талант, потім top-rated, top-rated plus, і от як уже на прикладі профілю Сергія, в нього вже expert vetted. Це той там 1-2% талантів, які вже працюють з enterprise клієнтами, з великими проектами. В профілі також є така річ, як verification, ID badge verification. Ви будете бачити його такою синьою галочкою біля свого імені. Зараз це обов'язково, в принципі, для всіх. Тому після того, як буде у вас реєстрація пройдена, якщо ви побачите запит від саппорту з проханням пройти ID-верифікацію, її не треба ігнорувати, треба це зробити. Там буде два моменти. По-перше, свій паспорт закордонний, треба буде через спеціальну форму, яку вони надсилають,
відсканувати і надати їм. Тому що в першу чергу це для того, щоб підтвердити, що ви це є ви, тому що дуже багато зараз там індусів продають, в принципі, профілі, купують в наші екскани і так далі. І ми не хочемо, щоб таке відбувалося, тому що це має негативний вплив на бренд в першу чергу. І на безпеку наших талантів, фрілансерів. І друге – це video verification call. Тобто це не треба там про себе розповідати, це може бути 1-2 хвилини з відео для того, щоб було підтвердження, що ви це є ви. Там декілька питань може бути по вашому профілю, що ви розумієте, про що йде річ. Якщо ви це проходите, ці два кроки, то у вас з'являється такий badge ID verified. І для клієнта це також плюс, тому що він знає, що з вами можна працювати. Профайл рейт, знову ж таки, дуже, дуже багато дискусій в форумах, як профайл рейт свій, як його, в принципі, визначити, особливо, як тільки починаємо. Тобто номер один – це, звичайно, аналітика ринку. На самому Upwork-у ви можете подивитися по своїй ніші, по скілам, скільки чарджать інші фрілансери. Тобто це рекомендація номер один, це завжди допомагає. Другий момент, ми буквально недавно створили, буквально на минулому тижні, було створено рейт-калькулятор. Калькулятор, по якому ви можете порахувати рейт. Декілька в мене вже було відгуків, що рейт трішки завищений, тому якби калькулює більш, напевно, для європейців і американців, хтось пише ок, але щоб визначити оптимальний, то можете собі прорахувати і все ж таки подивитися, під якими рейтами працюють фрілансери досвідчені в нас, в нашій країні, да, на Upwork. От, щоб теж воно не виглядало завищено, тому що це буде мати негативний імпакт. Про бюджет хочу теж коротко сказати. Часто клієнти вказують бюджет на проект, і ми там його скіпаємо. Бачимо, там, наприклад, от в мене в прикладі там $100, там що це за бюджет вообще. Дуже часто клієнти не розуміють взагалі, скільки може коштувати така робота. Тому якщо ви бачите, що, наприклад, опис проекту в принципі там більш-менш ок, а бюджет трішки там неадекватний, не відповідає реальності, тобто можна відправити заявку, але обґрунтовано запропонувати як контрбюджет, що це буде коштувати стільки. Якщо клієнту потрібно, щоб ця робота була виконана і все виконано, то в принципі вони готові будуть обговорювати бюджет. Тобто ключові takeaways або summary, про те, що ми зараз поговорили по профілю. Профіль має відповідати клієнту на питання, як ми можемо йому допомогти. Думаю, що це я вже сказала, це, напевно, вже раз третій, тобто точно має запам'ятатися. Ваші ключові навички, які у вас є, вони мають бути підсвічені в профілі від А до Я, тобто в тайтлі, в скілах, в оверв'ю. От як мається сторілайн, читатися і клієнту сюди, в чому ми можемо бути корисні, чим ми можемо допомогти. Все це має бути написано. Якщо самі не можете написати власноруч, це класно. Знайдіть когось, хто допоможе ваше оверв'ю зробити пітчем. Тобто воно має нести в собі навіть оцю впевненість. Не я там просто, а я класний спеціаліст. Якщо це не фейк. Якщо це фейк, то воно вилізе в будь-якому випадку. Це я навіть не рекомендую. Всі секції профіля, які є, заповнюйте все максимально, тому що це впливає на ваш basic рейтинг, який допоможе швидше отримати top-rated badge. Top-rated badge – це ті, хто вже на Upwork знають, що спочатку ми починаємо, там в нас може або не бути бейджа, або ми може бути rising talent, це те, що Upwork зараз дає всім, але багато хто хоче отримати top-rated. В когось це виходить через місяць, в когось через півроку, в залежності від нашої активності. В принципі, там критерії не такі страшні, тобто job success score і саме повністю заповнений профіль має прямий вплив на job success score. Він має бути 90+, хоча б $1000 зароблених, тобто це достатньо швидко зробити, особливо в напрямках веб-мобайл софтвер або дизайн. Ці критерії виконуються в основному місяць-три, це максимум. І тоді, якщо в нас є топ-рейтед, нам вже легше, тому що клієнти часто вибирають, наприклад, я хочу працювати тільки з топ-рейтед в критеріях, тому що вони розуміють, що топ-рейтед вони в більшості випадків. В них вже такі професійні навички вищі, і в них вже є досвід з платформою, тобто зразу ставлять топ-рейтед. Це означає, що всі новачки, в яких немає бейджу, вони взагалі їм в пошуку не випадуть. І, звичайно, перевіряти своє резюме, бути дуже, резюме, профіль, бути дуже
прямим, як ми комуніцюємо про себе. Тобто це такі моменти, на які потрібно звертати увагу. Про пропозал. Пропозал – це наш cover letter, або наш такий супроводжувальний лист, з яким ми відповідаємо на проєкт. Тобто бачимо проєкт і відправляємо на нього заявку. Тобто тут, знову ж таки, ніхто ніякий велосипед не... візьму слово, ніхто ніякий велосипед не створює новий. Тобто все, в принципі, як в продажах. Cover letter, якщо він цепляє, то він цепляє. От, наприклад, з прикладу зверху я прописала, так чи ні. Якщо ми говоримо про себе, там, я робив таке-то, таке-то, я можу допомогти вам з всім, що у вас є, що ви хочете. Тут от ми є раз, два, три, 10 скілів. Ну, і ми не відповідаємо на питання, що ми можемо все ж таки зробити. Тому тут завдання, це от так не потрібно писати, це no. Тобто, якщо ми тільки про себе. Так, це коли ми говоримо про проєкт клієнта в нашому cover letter. Тобто, тому завжди уважно потрібно читати. Якщо нас дійсно цей проєкт там зацікавив, ми розуміємо, що він відповідає нашим професійним навикам. Тобто, ми маємо в своєму cover letter говорити вже про цей проект трішки. Тобто ось там, я розумію, що для вас важливо те-те-те. Тобто, враховуючи мій там багаж скілів, я можу точно зробити вам це. Або я бачу виконання цього проекту так. Тобто такий навіть про тіп від тих, хто вже там дуже досвідчений працює, що якщо дійсно проект чимось зацікавив, там, наприклад, ну, не знаю, візьму там якісь... бренд-айдентику, да, або розробку бренд-стратегії. Якщо проєкт мені цікавий, то я можу навіть витратити там 30 хвилин свого часу, подумати, щоб я, які там раз, один, два, три моменти по стратегії я б розумувала клієнту, і навіть про це написати. Тобто я вже задумалась над вашим проєктом, от як я бачу його виконання. Оце круто. Точно так само хтось навіть там в розробці, якщо проєкт цікавий, може навіть там частково трішки почати, да, якийсь код писати чи ще щось. Але це не потрібно робити для всіх. Тобто це, якщо дійсно воно того варте. І ви розумієте, що там на фоні конкурентів, яких ви теж бачите, якщо у вас є Plus Membership, ви можете виділитись. Клієнт отримує і ого, а тут вже процес пішов. Тут дійсно якби мені можуть допомогти. Тому тут вже треба відчувати на початку, напевно, і не тестити такі речі, якщо це стосується девелопменту. Якщо це більш там напрямки, от як в мене маркетинг, тобто я можу накидати там, я бачу виконання так, там готові обговорювати, давайте там, готова назначати дзвінок. Тобто показати, що ви хоч трішки занурились в проєкт. І є ще такий підхід, що клієнти, багато хто, ну, інші країни, такі як в Індії, вони взагалі це постійно пропускають. Уважно дуже треба дивитися опис проєкта. Клієнти залишають часто додаткові питання з проханням там на них відповісти. І багато хто там копі-пейст каверлет, який стандартний для всіх пропозалів. Це теж не дуже класно. Тобто має все рівно він бути адаптований. Якась базова інформація стандартна, але все рівно... під кожний бід, який ви відправляєте, кожний пропозал, він має бути кастомізований. І там є додаткові питання. Багато хто з клієнтів їх залишає. І от цікаво виходить річ, що це так, як клієнт бачить біди в себе в функціоналі. Дивимося на екран, і от зверху, верхній приклад, був каверлета і були питання, і на них ніхто не відповів. Тобто зразу копі-пейст, good evening, I am там, хто я? I'm freelancing writer, former marketing specialist. Тобто питання клієнта ігноруються. Це зразу піде в бін. І дивимося інші варіанти. От, наприклад, там третій, да, зразу відповідь на питання please find attached samples. Тобто зразу я показую те, що ви мене просите. Дивіться. І потім вже каверлети, який явно кастомізований. Тобто він відповідає, знову ж таки, адаптований під проект. Другий теж там, my rate is 650, так взагалі не можна. Тобто це, напевно, до речі, United Kingdom, дуже strange в прикладі. Але це так, як не можна робити. І ось тоді так, як бачить клієнт. Тобто коли ви відповідаєте на ці додаткові питання, зараз дуже часто це використовується, то перше, що буде бачити клієнт, якраз відповідь на свої додаткові питання. І це для них можливість відфільтрувати і зразу відправити в корзину тих, хто неуважно читає проект і джоб-пост. Для них це означає, що з такими я працювати не буду. Тому топ таких три рекомендації тут – це уважно читати про проект, розуміти, там, в чому унікальність клієнта і чим ми можемо допомогти по цьому проекту своїм досвідом.
Друге – це переконатися, що ми є тою самою людиною, хто може виконати проєкт. Якщо в нас є все-таки такий даут або сумнів, зможемо чи ні, то це ні. Краще, якщо ми розуміємо, що досвіду не вистачить, не братися, тому що можемо завалити, буде негативний відгук, і це буде негативний імпект на наш, на нашу репутацію. І третє – це описати, як ми підійдемо до проєкту, як ми будемо його виконувати, хоч трішки показати, в чому, як це буде відбуватися. Тоді шансів вони дійсно збільшуються. Коротко про бейджі для тих, хто не знає, тому що це, в принципі, ці програми для фрілансерів, які візуально відображаються в нас в профілі саме бейджами, це можливість якраз нашу, ну, так звану фріланс-кар'єру на Upwork побудувати і отримувати результати, більше заробляти, отримувати більше цікавих проєктів. Тобто все починається з програми Rising Talent. Зараз практично всі, хто реєструється, якщо ви хоча б на 90% заповнити профіль, все, про що ми зараз з вами проговорили. І у вас є нормальний досвід там по ключовим нішам, по яким ми сьогодні також з вами пройшлись, на 90% також вам дадуть бейдж Rising Talent. Зараз Upwork там, в принципі, дуже так щедро їх дає, щоб допомагати фрілансерам стартувати. Наступний бейдж – це Top Rated. Також коротко про нього розказала. Якщо є хоча б $1000 заробітку, Job Success Score 90%. Job Success Score – це такий рейтинг успіху для тих, хто ніколи не чув. І на нього там впливає і відгуки за перші проекти, як заповнений профіль, які у вас скіли. Тобто там є така ціла якби совокупність, сума критеріїв, яка має вплив на цей Job Success Score. І, в принципі, фрілансери дуже так завжди чуттєво до нього відносяться, тому що, якщо він падає вниз, звичайно, ти втрачаєш бейдж і рейтинг. Тобто, якщо якийсь клієнт залишить негативний відгук, то це буде мати негативний вплив на Job Success Score. Наступний левел – це Top Rated Plus, тобто його дають вже, коли в тебе від $10,000 заробітку на Upwork. І, в принципі, Top Rated Plus – це вже ті фрілансери, які працюють з більш такими large business. Тобто, enterprise-клієнти, вони також мають доступ до пулу Top Rated Plus. Ну і Expert Vetted – це вже ці, той 1% фрілансерів, які підтвердили свої навики, вони там в більшості своїй працюють з ентерпрайсом, і це вже ті, кого Upwork Enterprise менеджери, такі Talent менеджери окремо знаходять на маркетплейсі, формують в окремий пул, і вони вже їх власноруч в принципі подають на проекти в Enterprise. Тобто, якщо там зараз є десь в чаті питання, як потрапити в Enterprise Pool, в цей Expert Vetted, то наразі він працює тільки для якраз Web Mobile Software, Sales and Marketing та Design and Creative, тільки-тільки його ввели недавно, але там invite only, тобто там ті самі талент-менеджери роблять власноруч пошук, проходиш там співбесіди, підтверджуєш свої навички і потрапляєш в цей пул. Enterprise-проекти так просто на маркетплейсі теж дуже важко знайти. В основному, якщо ми початківці, то ми їх не бачимо, тому що це також в такому закритому пулі ти маєш бути, щоб на такі проекти подавати заявки. Лагідний пінг, і я якраз на практичному завданні, і дуже швидко його вам зазначу, і переходимо в питання-відповіді. Ваше діло робити його чи ні, це не домашнє завдання там на п'ятірку, але я думаю, що і на перевірку воно вам точно допоможе, тому що воно допомогло мені, допомогло багато кому. Ми багато говорили про оверв'ю, про той піч про себе, який допоможе вам оформити класний профіль. Без нього ніяк. Тому виділіть час, напишіть просто свої сильні сторони, в чому ви супер сильні як профі, які ви проекти виконували, який головний біль клієнта потенційного в вашій ніші ви можете вирішити. Напишіть спочатку все, а потім ще раз передивіться профілі деяких інших фрилансерів. Якщо там робили скрін з презентації, приклад звідти. І сформуйте все те, що ви напишете, як піч про себе, щоб класно себе представити, і це допоможе точно вам продати свої професійні навики. Я думаю, що це буде перший крок в створенні класного профілю.
Ну, а я зі своєї сторони офіційно свою презентацію про Go Global або інтро до світу фрілансу завершую. Буду дуже рада, якщо ви долучитесь до мого інстаграму, тому що я там дуже, особливо до війни, зараз вже якось повертаюся, писала багато рекомендацій, там ціла бібліотека рекомендацій на тему фрілансу і апворку. І всі питання, які ми там, наприклад, не змогли сьогодні розібрати, або зараз там за 5 хвилин, якщо мені їх дадуть, не продивимося останні, можете написати мені туди, я спробую в сторіс на них відповісти, або вам в директ, якщо захочете. Ну і, в принципі, воркбук, про який я говорила, він потім буде в доступі в мене на профілі. Тому долучайтеся, будемо підтримувати там зв'язок на тему фрілансу так само. Можете по цьому QR-коду перейти в мій профіль, або Кет Бошкова, як ви бачите, все дуже просто. А я йду в чат по питанням. Так, як є можливість SMM-агенції шукати іноземних клієнтів на платформі? Які є можливості? Ну, в принципі, профіль агенції ви не створите, поки не створите профіль, це також тема для окремого вебінару. Профіль агенції можна створити тільки з профілю фрілансера. Що я маю на увазі? Якщо в агенції є там оунер, по-любому, да, людина, яка цю агенцію стартунула, то вона має створити профіль фрілансера, і з цього профілю акаунт може бути тільки один. Це от зараз просто такий, увага, всі новачки. Акаунт на Upwork може бути тільки один. Тобто ми його реєструємо і з нього вже створюємо профіль агенції або навіть профіль клієнта, якщо ми плануємо наймати собі виконавців. Акаунтів там три під різні напрямки бути не може, тому що буде бан, потім ну навіть я не допоможу. Акаунт один, з нього відкриваємо профілі. Тобто все просто, створюємо профіль фрілансера, наприклад, оунера, з нього відкриваємо профіль агентства, і там вже все про те, що ми говорили тільки що, створюємо себе як компанію на Upwork і вже починаємо шукати проекти. Тобто механіка така сама. Скільки робіт треба дизайнеру викладати на Upwork або іншому подібному сайті? Чи приходять по лінкам на основне портфоліо? Або треба дублювати всі роботи? Ну, в принципі, 4-10 класних робіт, які вас найкращим чином показують. По-любому викладайте. І от ваше питання про основне портфоліо, бо треба дублювати всі роботи. Трішки не розумію, це про секцію портфоліо чи про спеціальні профайли, які є на Upwork. Я думаю, по лінкам на основне. Я думаю, що ви питаєте про портфоліо все-таки. Я сказала, що там перші 4 бачать на першій сторінці. Ну, зробіть, почніть з 10 свої самі класні роботи. Щось маленьке, таке, що вас не презентує дійсно як дизайнера, це можна скіпати. А те, що дійсно ви хочете показати, те там має бути. Це правда, що Upwork клієнти ігнорують українців? Ні. Ну, от це неправда. Я не знаю, хто пускає ці плітки. От у нас буквально недавно в команди був наш івент онлайн, який ми постійно проводимо для Upwork ком'юніті. Хтось навпаки каже, що проєктів стало більше, клієнти підтримують, хтось донатить просто так. Для цього навіть є спеціальна програма. Ті, хто не хотіли працювати, і, скажімо так, їх налякала війна, вони відпали зразу в перші, напевно, тижні. Там поставили на стоп і так далі. Тобто у багатьох зараз все ок. В тих, кого не було, в них і не так нема. Тому ні, це не так. Зникли перегляди профілю та заявки. Ну, на ваш кейс треба подивитися. Тоді можете мені написати, якщо інстаграм відсканували, якщо ми з вами не на зв'язку, то напишіть мені ваш профіль, ми глянемо, тому що так зараз не відповім. Дякую за цікаву лекцію і вам всім. Добре, тоді всі питання, які ми не встигли розібрати, кому цікаво, пишіть мені в інстаграм, не хочу затримувати Ореста. Дуже вдячна ще раз вам всім, бережіть себе і слава Україні. Скоро все буде, дякую. Героям слава. Катерин, дякую дуже за ваш виступ. Так. І щоб не затримувати далі, радий представити нашого наступного спікера Ореста Зуба, цифрового кочівника, онлайн-підприємця, мандрівника та блогера. Оресте, радий, що ти приєднався до нас. Окей, всім привіт. Як цифровий кочівник, як людина, котра відвідала вже понад 120 різних країн світу, власне, завдяки так дистанційній роботі, я б хотів з вами поділитися тими моментами та кидати відповіді на ті запитання, які вас, мабуть, будуть цікавити про те, а що робити тоді, коли ви вже працюєте дистанційно. Ось це дуже важливий момент, тому якщо у вас будуть ідеї про це, ви можете вже їх запитувати, а я від себе видам, ясна річ, певні важливі блоки. Перш за все, хочу сказати, так і нагадати, що в нас в країні йде війна. Так, це дуже важлива річ і, мабуть,
не є певним чином пріоритетом так думати про певну географічну свободу і тебе кудись поїхати. Незважаючи на те, що це протягом тривалого часу було моїм основним захопленням, так на даний момент всі свої там увагу, ресурси, так я повністю спрямовую на тебе підтримувати Україну в тому плані, і навіть з подорожей вернувся за 4 дні до вторгнення в нашу державу, так аби активно фактично включатися у ці всі процеси. Від себе додам, що я почав працювати онлайн ще в далекому 2011 році. От і фактично з того часу, так як я вже говорив, відвідав понад 120 різних країн. Якщо коротко, цифровий кочівник – це людина, яка є географічно вільною, так за рахунок своєї профілю своєї діяльності, тобто дистанційної справи. І тут цікавий фрагмент для того. Не обов'язково бути, не обов'язково подорожувати, так не обов'язково їхати в якусь іншу країну чи проводити час в певних теплих краях, так під час зимування, щоби бути цифровим кочівником. Тобто людина, яка працює дистанційно, може абсолютно легко вибирати те, де вона проводить свій час, так з ким, ось і в яких умовах. Тобто ключ так в тому, щоб працювати повністю віддалено. І якщо у вас певні виникають вже думки, з якого місця ви хотіли би проводити так свою побутову діяльність, працюючи онлайн, то умовно світ можна поділити там на дві таких так складових. Це дешевий і дорогий світ. Що тут мається на увазі? Значить, під дешевим світом я маю на увазі ті місця, де ви можете проводити більш-менш комфортно так місяць свого перебування в межах там від 1 до 2 тисяч доларів на місяць. Так, ось. Сюди включається Східна Європа, країни Південно-Східної Азії, Південної Азії і, ясна річ, на даний момент Україна, а також Латинська Америка. Ось. Натомість дорогим світом це умовно там від 3 тисяч доларів і більше так на місяць. Це є Західна Європа, це є Північна Америка, Австралія і Японія. Я свого часу проживав довготерміново в Індії, в Аргентині, в Штатах, в В'єтнамі, в Таїланді, на Балі. Ось, але найбільше часу, ясна річ, проводжу в Україні і подорожуючи по світу, так дивлячись різні місця, де наших людей так привела доля, вважаю Україну насправді таким хорошим збалансованим варіантом для того, аби ту якість, яку ви отримуєте безпосередньо так за ті кошти, які ви платите, на даний момент в нас дуже хороші умови. Ясна річ, так що війна це все сильно міняє. Ось, і бачу, Луїза запиталася, а до 1 тисячі? До 1 тисячі, скажімо, у Східній Європі, якщо брати так по середніх зарплатах, то більшість держав Східної Європи, вони десь є так приблизно до 1 тисячі доларів. Але тут є важлива складова. Так, якщо ви не є місцевим мешканцем в якійсь із цих країн, то зазвичай я б радив додати такий своєрідний tourist tax, так, тобто податок людини, яка не є з того місця, і він, як правило, складає до 30%. Тобто цілком нормально, якщо ви не є нейтів в тій країні, де ви зараз перебуваєте, цілком нормально є переплачувати до 30%, тому що ну, там ви не знаєте, яку локацію піти, у вас буде оренда дорожча, і ясна річ, ви будете трошки більше так проводити, ну, витрачати там коштів. Власне, зараз так такі умови, що цілком зрозумів причин, більшість людей перебуває в Україні. Це власне реальність, з якою ми всі стикаємося, так? Але якщо, скажімо, в когось виникло там можливість чи бажання, так, чи він опинив в таких умовах, що він кудись поїхав і хоче зануритися в, знаєте, це в спільноту людей, які працюють безпосередньо онлайн, то є хороші друзі новини, тому що тематика цифрових кочівників активно розвивається ще з 2015 року. Я особисто у Львові навіть конференції на цю тему різноманітні проводив. От і в світі сформувалися певні хаби, так, певні центри, де ті ось цифрові кочівники, де ті люди, які працюють онлайн, тусуються. Значить, з об'єктивних причин більшість з них сконцентровані є в державах такого, знаєте, дешевого або середнього світу, і лайфстайл цифрового кочівника він умовно є трошки вищий, так за якогось бекпекера, але в той момент це не є зазвичай високопрофільний айтішник, який тусується в
Кремнієвій долині, так, з зрозумілих причин. Значить, які це є хаби, де проживають цифрові кочівники? Якщо брати по Європі, це Лісабон, мабуть, один з найбільших хабів, Португалія, дуже сприятлива країна для віддалених співробітників. Також це є Талін, так, де дуже багато людей мають зареєстровані свої компанії по резиденції. До речі, я теж маю зареєстровану компанію через e-residency в Естонії, і якщо у вас є питання з цього приводу, то залюбки можу дати відповідь. Це є Прага. Ось, і на даний момент дуже активно також в тому плані розвивається Хорватія. Це є одна з тих країн, яка зараз вже інтегрувала Digital Nomad Visa, і там формується ціла окрема інфраструктура безпосередньо для віддалених співробітників, які дають можливість там на юридичному рівні це все закріплювати. Я також свого часу, я також дуже сподіваюся, що Україна свого часу стане таким хабом, ну і у Львові ми готуємо певні ці вже плацдарми для того, аби певним чином до нас приваблювати людей. От. І, знаєте, для багатьох людей, коли от вирішується це питання фінансове, очевидно, зараз більшість з вас думає там про фріланс, про те, як здобути якусь роботу онлайн, це і базова потреба. Натомість, коли ваш рейд вже вас починає задовільняти, і ви там знайшли якусь більш-менш стабільні так напрацювання в цій сфері, то рівні потреб будь-якої людини збільшується в тому плані. Так, недостатньо просто мати віддалену роботу. Ви в певний момент вже здобули оцю навіть географічну свободу, аби мати можливість їхати в те чи інше місце. Ну і тут же постають питання того: окей, типу, а що після цього всього далі? І можу сказати, що, мабуть, наступним так етапом іде певні питання внутрішньої продуктивності, і, власне, не дуже гостро стоять для будь-якого цифрового кочівника, для будь-якого фрілансера, тому що тут же тобі треба певним чином самостійно організовувати свій час, так? Тобі треба вибирати певні моменти, де ти можеш перебувати в активних робочих умовах для того, аби виконувати свої робочі зобов'язання. І, мабуть, одне з такого неочевидного – це те, що людина перебуває в постійних пошуках до Wi-Fi. Скажімо, зараз до вас, так, аби проводити цей вебінар, я спеціально прибіг в кафе. От, і це було там доволі стресово, тому що паралельно, що купа різних процесів крутяться. Ось, ну, але я так розумію, що зв'язком у нас є все в порядку, і тут проблем повністю нема. Інший важливий крок, який є важливий для кожного віддаленого співробітника, фрилансера і цифрового кочівника, це, знаєте, боротьба з самотністю, так, або боротьба, або там пошук певної спільноти, до якої ти можеш належати. Тобто я це спостерігаю по світу дуже-дуже активно, коли людина здобуває певну вже оцю географічну, а разом з нею і фінансову свободу, закриває певні свої базові потреби, так, то вона вже думає: окей, а скільки я можу потусуватися, так, як я можу вийти з людьми на одній хвилі. І, власне, в західному суспільстві оце питання комунікації стоїть дуже-дуже гостро, так, очевидно, воно стало дуже чітко проглядатися безпосередньо після так пандемії COVID, коли ізоляція була дуже на високому рівні. От. І, власне, тут в нагоді стануть хаби, так, тут місця, де тусуються цифрові кочівники, і певні спільноти. Якщо ви в Фейсбуку, наприклад, наберете Digital Nomads, так, це є цифровий кочівник, ви побачите дуже там багато різних типу окремих груп, де люди вирішують ось ці такі питання цифрових кочівників, які виходять далеко за межі суто там професійних чи фінансових. Там є такі річ, типу, як знайти свою пару для цифрового кочівника, які там найкращі варіанти проживання, наприклад, от де проходять певні події і так далі. Власне, за рахунок того, що створюються певні хаби, так, а окрім Європи, це також, скажімо, в західній частині світу, це є Мексика, зокрема містечко Плая-дель-Кармен або Пуерто-Ескондідо, в обох яких я був. В Південній Америці це є місто Медеджін в Колумбії, а також Буенос-Айрес в Аргентині. В Східному так світі, в Азії, Таїланд і Балі, так, це такі класичні хаби, де тусуються цифрові кочівники, то люди починають просто по них між собою їздити,
спілкуватися і також відвідувати певні заходи, де вони можуть між собою певним чином об'єднуватися. Значить, відкрию вам такий хінт, так, рекомендацію для більшості з вас. Одним із найбільших також хабів у Східній Європі для цифрових кочівників є гірське містечко в Болгарії під назвою Бансько. Кожного року там проходить велика конференція. Цього літа там було понад 500 осіб. Я там мав нагоду виступати як спікер, розповідаючи про Україну, так, про ті всі труднощі, з якими стикаються включно цифрові кочівники у нашій країні. І якщо ви десь там будете на районі, обов'язково собі візьміть на замітку Банско, так, це та локація, куди вам точно треба потрапити. Ну і зараз так теж в Україні формуються певні спільноти, зокрема на заході нашої держави дуже багато людей так приїжджало, які вже проживають в менших містечках чи в курортних зонах нашої країни, також є можливість між собою певним чином об'єднуватися. Ну і власне про переваги та недоліки так, ось такої роботи. Значить, дивіться, коли людина стає фрілансером, спочатку здається, ніби там в тебе є віддалена робота, так, в тебе є певний дохід, ти можеш класно планувати своє майбутнє. Ось згодом ти починаєш це переосмислювати, і для кожного фрілансера важливо постійно продовжувати рухатися. Так, і от Катя теж говорила про можливість так перспективу агенцій. Потрібно переходити на певний крок далі для того, аби свою діяльність розвивати, наймати так певним чином людей і відходити від власне цього погодинного рейту, тому що ну це і нормальний професійний розвиток, і він буде давати більше флексибіліті в майбутньому. От для багатьох людей також може бути питання певної податкової системи, так як вони це будуть в тій чи іншій мірі декларувати. Відразу відкрию, це будь не секрет, а хороший, так, хороший формат для багатьох українців. Дивіться, я говорив так, що є в інститут електронної резиденції, тобто e-residency. Це є можливість для кожного, так, в Україні фактично відкрити собі дистанційно компанію в Естонії. Ви реєструєте стандартне LTD, і тоді вже виступаєте контрагентом з юрисдикції Європейського Союзу. Надаєте послуги в ті свої фрілансерські, так, то там в тому плані все в порядку. Але як власник цієї компанії, ви там маєте паспорт України і перебуваєте під юрисдикцію плато необхідності української. Так от, як власник цієї компанії, компанії в Естонії через електронну резиденцію, ви не сплачуєте податків до того моменту, поки ви ті гроші собі не виводите як певні дивіденди чи собі як зарплату. Так? Натомість ви можете мати якогось іншого ФОПа в Україні, ось цього ФОПа використовувати як контрагента. Ось. І в такому випадку, як ФОП в Україні, ви сплачуєте 5%. Так? Це повністю легальна схема, ось, яка дає можливість мінімізувати своє податкове навантаження і, знову ж таки, так перебувати в юрисдикції Європейського Союзу, професійно даючи ті чи інші послуги дистанційно. Стосовно власного досвіду, друзі, скажу, що я ніколи особисто фрілансером не був, так я зрештою запускав постійно так певні свої проекти онлайн, от, і конкретно по ворку, так, в тому плані вам сильно сказати не можу. Натомість, стосовно життя цифрового кочівника, так як я говорив, це вже є понад 120 різних країн. І, знаєте, якщо ти 6 місяців у році проводиш десь за кордоном, то ну, постає питання типу пересування, постає питання того, як безпосередньо організовувати свій час, ось, і де ти, власне, хочеш мати базу. Моя база завжди була виключно в Україні, звідки я здійснював певні радіальні подорожі по інших країнах світу. Або, так скажімо, я міг приїхати там в Таїланд, винайняти собі проживання на певний період часу і вже відвідувати окремі місця по регіонах. Я бачу питання так від людей. Думаю, можемо перейти до певної дискусії, якщо ви не проти, і я буду конкретно так давати вичерпну відповідь конкретно на те, що вас цікавить. В якій країні можна максимально довго сидіти, працюючи на фрілансі і не оформлюючи це? Як оформлювати? Окей, дуже класне запитання. Значить, це, власне, більше стосується візових справ. Значить, дивіться, зараз український паспорт дуже-дуже,
вперше, якби він вже починаючи з 17-го року, почав визнаватися все більшою і більшою кількістю держав, так, в плані безвізових подорожей. От по паспорт індекс ми десь рахуємося приблизно там в межах 30-ки, так, першої по свободі пересування. І ясна річ, це відкриває дуже багато вже так варіантів того, куди ви можете їхати. Значить, куди ви можете їхати безпосередньо, без жодного оформлення, так? Стандартний варіант, про який ви всі знаєте, це шенгенська зона, так? Це 90 днів за один раз перебування і не більш ніж 180 днів протягом року. Де можна бути довше, або як це можна з чимось поєднувати? Мексика, друзі, дає 180 днів безпосереднього перебування. Тобто ви півроку, заїхавши в Мексику, можете там бути. Грузія, я не пригадую скільки точно, але теж дає досить довго. Я особисто довше ніж півроку в жодній з країн не сидів, але для от таких варіантів, скажімо, хто базується в Україну і він не хоче десь кудись там на дуже довго переїжджати, то я б вам би порекомендував певну комбінацію того, як би ви могли в одному регіоні балансувати між цими країнами. Значить, дивіться, Туреччина 90 днів. Грузія, ну, мінімум 90 днів, так, вони між собою межують. Шенгенська зона 90 днів. Чорногорія, яка не є в шенгенській зоні, 90 днів. Північна Македонія, Албанія, знову ж таки, все по 90 днів. Тобто, в принципі, от в регіоні Балкан, який є дешевий, який є комфортний, який є відносно близько до України, ви можете собі постійно, типу, рухатися на Airbnb, там, буквально за такі самі ціни, як і в Україні, знімати житло, і абсолютно себе комфортно почувати без якихось там трансатлантичних перельотів, так, які явно так вибивають з робочої хвилі. Роман питається, чи користуюся фрілансовими біржами. Значить, єдиною фрілансовою біржею, якою я користувався, це є Freelance Hunt. Так, наша українська, іноземними я не користувався. Ну і плюс, через те, що в мене велика аудиторія, до речі, Орезуб, досі нелегко знайти, подивіться. Всі свої робочі запити я вирішував там одним постом, що я шукаю таку-то людину, так, і з цього вже, в принципі, можна було легко вибирати. Питання безпеки, так, є дуже актуальне, про що, власне, запиталася Луїза. І тут світ також можна по цій градації певним чином поділити, там, типу, небезпечний і безпечний. Значить, дивіться, більшість країн Латинської Америки, включно з Мексикою і все, що йде на південь, так, в західній півкулі, це є відносно небезпечний світ. Так, мова йде, власне, про побутові злочини і про вуличну злочинність. Мене, скажімо, свого часу в Мексиці пограбували, правильно буде сказати, вчинили розбій, так, безпосередньо на вулиці. Тобто чуваки з ножами підійшли, приставили мені до тіла, я їм кажу «транкіло», і повідавав все, що в мене було. Ось це трапилося в силу моєї, власне, розслабленості, тому що, знаючи, що Мексика є відносно безпечною країною, наприклад, отак в кафе, як я зараз сижу з лептопом, я би там точно не сидів. Так? От. Але після 3 місяців перебування в Мексиці я розслабився, і, власне, в такий момент тобі життя по голові дає і проводить певний тренінг. Ось. Тому, да, була така ситуація. Тобто, майте на увазі, що, в принципі, країни Латинської Америки є небезпечні в плані того, що на вулиці у вас щось можуть забрати, так, або там десь підрізати, ну, чи ще гірше. Навіть такі моменти були. Тому там треба, ти весь час постійно себе почуваєш в певному напруженні, і, мабуть, епогеєм того всього є, я б сказав, Бразилія. В Бразилії я почувався найнекомфортніше на вулиці, зокрема в Ріо. Ну, я не знаю, там досвід такий собі. Ось. Натомість країни, Європа є, в принципі, доволі безпечною. Натомість в великих містах Західної Європи, там Париж, Барселона, побутує дрібна злочинність в плані якихось крадіжок, так? Тобто якихось відкритих нападів ніхто здійснювати не буде, але так може бути ризик того, що вам просто-напросто звісно витягнуть комп'ютер чи щось в цьому плані трапиться. От Буенос-Айрес,
трошки безпечніше, ніж в Мексиці, але все ж таки так треба дуже сильно вважати. Штати Америка не є настільки безпечними, як Європа, але ситуація значно краща, ніж країна Латинської Америки. Ось. І Азія, так, Азія цілком є в тому плані комфортна. Якщо говорити про Балі, то, як правило, все в порядку, але з туристами можуть виникати певні незручності. Стосовно безпеки, друзі, в різних країнах світу, скажу наступне, що швидше за все нічого не трапиться, так, це загальне правило. Ймовірність того, що щось може бути погане, є, ну, відносно мінімальною, якщо сповідувати певні базові правила безпеки. Вони полягають в наступному. Триматися людних місць. Якщо ви бачите, що на вулиці багато людей, там люди сидять в кафешках, ходять, десь все в порядку. Якщо ви десь йдете так, і ви бачите, що вулиця абсолютно пуста, це може бути сигнал про те, що щось там є не в порядку. Зараз, друзі, для українців, ну, не знаю, абсолютно відкритий світ всюди. Чесно кажучи, я ще не зовсім перебудувався на інші так умови життя, тому що дуже близько сприймаю питання війни. Так, як казав, я реально за 4 дні до вторгнення приїхав спеціально в Україну, щоб активно так включатися в всі процеси. І великою мірою про якісь там подорожі сильно не думаю, тому що весь мій фокус сконцентрований на тому. Тим не менше, я розумію, що у багатьох людей була певна там бажання, мрія чи ідея подивитися на світ. І зараз, власне, так, для тих, хто продовжує донатити, підтримувати армію, але хочу спробувати своє життя в інших країнах, мабуть, є найкращий, друзі, для цього момент. І, знаєте, з моєї точки зору, якщо навіть подивитися з точки зору патріотизму, так і майбутнього нашої країни, то я вважаю, що це є шанс, як це, налагодити максимальну кількість міжнародних зв'язків так Україною і глобальним світом. Тому що зараз я розглядаю нашу державу не як якийсь, вже, скажімо, там абсолютно незалежний, окремий, нейтральний суб'єкт. Ми нарешті повністю інтегрувалися в західний світ, чи принаймні на цьому процесі перебуваємо, і надзвичайно важливо продовжувати вибудовувати максимальну кількість економічних, суспільних, там дружніх зв'язків з цивілізованим західним світом, щоб туди інтегруватися ще краще. Іван, розкажи трошки про інструмент, як організовуєш свою роботу. Значить, дивіться, друзі, я не програміст, так, тобто. Відкинемо формат software development, ну, так, то я не є програмістом. Хоча більшість, ясно, що фрилансерів або багато з них в тому плані є. Основні методи, з якими працюю, це маркетинг, це блогосфера і це онлайн-консалтинг. І насправді я використовую абсолютно стандартні методи роботи і стандартні інструменти. Тобто користуюсь всіма звичайними фішками, так, в тому плані. Тобто, не знаю, щоб це не виглядало як капітан очевидність, в мене є iPhone, так, в мене є MacBook, стандарт для комунікації, пошта, важливий, до речі, інструмент Coworker. Це необхідно для продуктивності праці, тобто всюди по світу, друзі, зараз активно вибудовується система коворкінгів, і для того, коли ви приїжджаєте в певну нову локацію, ви заходите на цей сервіс, шукаєте, де біля вас є найближчий коворкінг, і це вже є ознака того, що фактично ви можете там знайти якогось колег, з яким можете поспілкуватися, так, де будете активно проводити час, і це є такий своєрідний easy landing того, так, де ви можете бути ефективними. І навіть зараз почали будуватися певні спеціальні місця для проживання цифрових кочівників. Наприклад, переважно в західній частині світу є величезна мережа номад-орієнтованих місць для проживання. Називається воно селіна, ось, і люди тусуються безпосередньо через так ось ці місця, де вони от, ну, всі і живуть, і працюють, і тусуються, і розважають таке все інше. Ну і в будь-якому разі ще один гарний сервіс, де ви можете більше дізнатися про інфраструктуру для цифрових кочівників, це NomadList. Там вже можна собі повести певну градацію по цінах, про умовах так проживання і там швидкість Wi-Fi подивитися, таке все інше. Ну і інший сервіс, який вже я
теж на який час звертаю увагу. Це називається NumBO. Він дає можливість побачити cost of living, тобто ціну на життя в різних країнах світу і в окремих містах безпосередньо, і вам вже прицінитися. Вам вже прицінитися до того, чи буде в межах вашої зарплати вам в тому місці комфортно перебувати. От це такі, я б сказав, базові сервіси для цифрових очільників, які я особисто використовую для того, аби там вже ну, зрозуміти, варто мені туди їхати чи ні. Такі підходи допомагають тобі все встигати, коли ти постійно пересуваєшся між локаціями. Як організувати самого себе, що фокусуватись на задачах, коли немає спеціального офісу. Це є одвічне питання. Свого часу, друзі, коли я лише починав працювати дистанційно і активно подорожувати, я написав ось таку книгу. Вона називається «Книга формула продуктивності», куди я вмістив понад 100 різних методів, прийомів і технік по самомотивації, самоорганізації, персональній продуктивності і тайм-менеджменту. Насправді, як я вже сьогодні згадував, продуктивність для цифрового кочівника є одним із ключових. Так? По-перше, воно впливає на вашу здатність так, себе прогодувати, і для те, щоб ви могли певним чином насолоджуватися навколишнім середовищем. Так? Тому що темна сторона цифрового кочівництва полягає в тому, що людина є самотньою, якщо вона там подорожує самостійно, і те, що вона може там, скажімо, постійно потопати в роботі з ненормованим графіком, це все між собою змінюється. Тому, якщо дуже спростити оцей момент, як поєднувати подорожі з роботою, я провожу червону лінію між тим, що мене годує, і всім решта. Так, от покататися на слонах, на серфінгу там чи подивитися рибок десь в Карибському морі. Для того, аби це було системно, першим ділом зранку я прокидаюся, там базова гігієна, і сідаю за роботу. Таким чином, щоб умовно десь до обіду, до раннього afternoon, повністю закрити всі свої ділові справи, і тоді в тебе лишається час на все решта. Якщо це змінити, і першим ділом робити, скажімо, речі не пов'язані з роботою, і ви постійно пересуваєтеся, дивитеся на щось нове, сповнити себе вражень, то є ризик того, що воно буде розтягуватися і ну, часу на роботу вже не вистачатиме, або просто-напросто вже не буде енергії. Тому базовий приклад тут. Першим ділом робота, включно до графіку протягом одного дня, так? І за залишковим принципом все решта спрямоване на враження і на певний сайтінг. Це основне. Так, якщо можемо копати глибше, це, наприклад, single handling, так? Тобто ви повністю фокусуєтеся на одній справі, відключаючи всі зовнішні подразники. Тобто, закрита пошта, вимкнені всі notifications, пріоритет комунікації через вичерпні, якщо то інакше, а не потопати в постійних чатах. Тобто і тут цю тему можна розвивати дуже-дуже довго. Я вам скинув лінк на книгу «Формула продуктивності». Замовте 100 гривень, воно вам збереже тисячі доларів на найближчий час. Ну і, мабуть, для кожного цифрового кочівника надзвичайно важливе питання є делегування. Так, якщо ви можете чийсь час купити дешевше, ніж той, який коштує ваш, обов'язково це робіть, адже ви собі будете вивільняти значно більше ресурсів так, для того, аби вже користатися благами цифрового кочівництва. Ми по основних моментах пройшлися. Іване, я думаю, що якщо у слухачів питань більше немає, то я думаю, що вони можуть зв'язатися з тобою через соцмережі і задати, якщо вони раптом колись ще виникнуть. Абсолютно. Це дуже зробити легко. Набираєте Орест Зуб в будь-які соціальні мережі і там мене знайдете. Всім проблем жодних немає. Супер, дякую. В такому випадку тобі дуже за твій виступ. Дякую нашим дорогим слухачам і глядачам за те, що приєдналися, за ваші запитання і активність в чаті. Це був перший вебінар наш в рамках проєкту «Тісто», проєкту для молодих фрілансерів та членів гіг-економіки. Слідкуйте за нами в соцмережах, слідкуйте за проєктором в соцмережах. Дякую дуже. Все, успіхів вам, друзі, і до зустрічі.